Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії і алгебри. І сьогоднішня наша чергова лекція буде присвячена білінійним та квадратичним відображенням. Отже, ми маємо лекція номер 25 «Білінійні та квадратичні відображення». У цій лекції ми опишемо деякі відображення, які достатньо часто зустрічаються в математиці. Однак нас цікавить не лише загальна теорія. Квадратичні відображення та квадратичні форми, зокрема, мають важливе застосування в багатьох областях геометрії та топології. Наприклад, коніки, які є важливим класом просторів у геометрії, тісно пов'язані з квадратичними формами. Значить, білінійним відображенням на векторному просторі V над полем K називається таке відображення з декартового квадрату V в поле K, яке задовольняє такі умови. Перше, F від AV плюс BV штрих, так, W дорівнює AF від VW плюс BF V штрих W. F від V A W плюс B V W штрих дорівнює A F V W плюс B F V W штрих для всіх векторів V V штрих W W штрих з векторного простору V і скалярів A B з поля K. Як ми бачимо, це відображення є лінійне по кожному фіксованому в першому випадку, по другому фіксованому аргументу і в першому випадку по першому фіксованому аргументу. Наприклад, точковий добуток на n-вимірному євклідовому просторі є білінійним відображенням. Більш загальний внутрішній добуток на n-вимірному євклідовому просторі n є білінійним відображенням. Наприклад, якщо вважати, що рядки або стовпчики 2 на 2 матриці є векторами євклідового простору R2, то функція, яка визначає визначник на R2, є білінійним відображенням. Ще приклад. Нехай A n на n матриця над множиною дійсних чисел R. Тоді відображення з квадрату Rn в R, яке визначається за формулою F від VW дорівнює V, вектор V помножити на матрицю А, помножити на транспоноване до вектора W є білінійним відображенням. Ще один приклад. Нехай Т лінійне перетворення на n вимірному євклідовому просторі Rn, тоді відображення з Rn в квадраті в R, яке визначається за формулою F від UV, це є точковий добуток V на Т від W, є білінійним відображенням. Означення. Нехай F – білінійне відображення на векторному просторі V. Нехай B – це упорядкований базис векторного простору V, який складається з векторів V1, V2 і так далі, Vn. І A і J – це є F від VI та VJ. Матриця А, так, елементами якої є A і J, називається матрицею відображення F стосовно базису B. Детермінант матриці А називається дискримінантом відображення F стосовно базису V або детермінантом відображення стосовно базису V. Елементи А і J матриці називаються коефіцієнтами білінійного відображення F в базисі B, в порядковому базисі B, V1, V2 і так далі, Vn. Якщо ми маємо, що X можна розписати через вектори VI, так, X дорівнює суми і від одиниці до X, і VI, так, тобто дорівнює x1, v1 плюс x2, v2 плюс і так далі, плюс xn, vn. І y так само можемо розписати через вектори базису. Тобто y, вектор y дорівнює і від одиниці dn, сума, і y, t, v, t, тобто y1 на v1 плюс y2 на v2 плюс і так далі, плюс yn на vn. З білінійності відображення f впливає, що f від x, y дорівнює f від суми і від одиниці до n, x, i, t, v, i, t, на суму j від одиниці до n, y, j, v, j, або це є сума і від одиниці до n по x, i, t, сума j від одиниці до n по y, t, f від v, i, t, v, j, це дорівнює сума по i від j від одиниці до n, а i, j, x, i, t, y, j. Тобто ми маємо, що f від x, y
дорівнює сума і від і йод від одиниці пн, а і йод х і т ігрек йод. Останню рівність, ось цю так, перепишемо у вигляді f від x, y дорівнює сума і від одиниці ден x, y помножити на суму j від одиниці ден a і j, y, j. Так? Звідки ми отримуємо, що f від x, y, так? Це ось такий добуток, відповідно, вектора рядка x1, x2 і так далі на матрицю і на транспонований вектор стовпчик, так? y1, y2 і так далі, yn. Матриця білінійного відображення, очевидно, залежить від обраної бази. Однак виконується таке твердження. Твердження 1, 4, 7. Нехай B, яке складається з векторів V1, V2 і так далі, Vn, і B', яке складається з векторів V1, V2, і так далі, Vn в порядкованій базисі векторного простору V. Якщо A та A' матриці білінійного відображення F стосовно базисі B і B' відповідно, то матриця A' дорівнює A, дорівнює C на A на C транспоноване, де C матриця, елементом якого це і йод, матриця переходу від базису B до базису B', тобто V1' дорівнює суми йод від одиниці ден, C1 йод В йоте, так, і так далі. Vn' дорівнює суми йод від одиниці ден, Cn йоте В йоте. Доведення. Якщо x дорівнює сумі і від одиниці ден x і тих ви тих, і y дорівнює, і вектор y дорівнює сумі і від одиниці ден y і тих ви тих, так? В базисі B, в порядковому базисі, який складається з векторів V1, V2 і так далі, V, і відповідно x дорівнює цієї суми і від одиниці ден x і тих штрих на V і тих штрих, y дорівнює сума і від одиниці ден Y' VI' так, в базисі, в порядкованому базисі B' складений з векторів V1' V2' і так далі VN'. Тоді ми маємо що? Що, що рядок X1, X2 і так далі XN дорівнює X1' рядок X1, X2' і так далі XN' помножити на матрицю C, так, і Y1 і рядок Y1, Y2 і так далі, Yn, транспоноване дорівнює матриця C транспоноване, помножити на вектор стовпчик Y1, Y2 і так далі, Yn. Отже, ми отримуємо, що X1, X2, і так далі, Xn, як рядок помножити на матрицю A, помножити на стовпчик Y1, штрих Y2, штрих і так далі, Yn, штрих дорівнює F від X, Y, а це з іншої точки зору, це є X1, X, це рядок X1, X2, Xn, помножити на матрицю A, помножити на вектор стовпчик Y1, Y2, Yn. Це відповідно дорівнює X1, штрих, X2, штрих і так далі, Xn, штрих, як рядок, помножити на матрицю, це помножити на матрицю А на матрицю це транспоновано, і помножити на вектор стовпчик Y1', Y2' і так далі, Yn'. Звідки ми отримуємо рівність, що матриця А' дорівнює добутку матриці С на А на С транспоноване. Це завершує наше доведення. Позначення. Дійсна n на n матриця називається конгруентною або подібною до дійсної n на n матриці B, якщо існує невиражена матриця n на n C, така, що A дорівнює C на B на C транспоноване. Неважко довести, що відношення конгруентності чи подібності n на n матриці є відношенням еквівалентності на множині всіх дійсних n на n матриць. Ми можемо переформулювати твердження 1, 4, 7, так, яке ми тільки що довели. Такий наслідок. Наслідок 1, 4, 9. Матриця білінійного відображення єдина з точністю до подібності матриць, а отже вивчення білінійних відображень еквівалентно вивченню класів конгруентності матриць. Означення. Ранг білінійного відображення F – це ранг будь-якої матриці відображення F. Білінійне відображення на n-вимірному векторному просторі називається вираженим або невираженим, якщо його ранг менше за n або дорівнює n, відповідно. Ствердження 1.14.7 випливає, що ранг білінійного відображення коректно визначений.
Також виконується твердження 1.14.11, яке ми пропонуємо довести слухачам цієї лекції самостійно в якості права. Твердження 1.14.11. Матриця, яка відповідає симетричному білінійному відображенню стосовно двільного базису, є симетричною матрицею. Означення. Квадратичним відображенням на векторному просторі V велике над полем К називається довільне відображення Q з векторного простору V велике в поле К, яке ми можемо визначити у вигляді Q від V дорівнює F від V, V так, де F – деяке білінійне відображення на векторному просторі V. У цьому випадку відображення Q також називається квадратичним відображенням, яке відповідає білінійному відображенню F. Квадратичне відображення Q називається невираженим чи відповідно вираженим, якщо білінійне відображення F, яке йому відповідає, є невираженим чи вираженим. Дискримінант чи детермінант квадратичного відображення Q визначається як детермінант білінійного відображення F стосовно деякого базису лінійного простору V велике. Квадратичне відображення Q та білінійне відображення називається додатньо визначеним, якщо відповідно Q від V дорівнює F від VV більше нуля, так? Для всіх ненульових векторів V з векторного простору V. Приклад. Нехай F – білінійне відображення на євклідовому просторі R2, яке визначається за формулою F від U, V від W, так? Це A1, 1, V1, W1, плюс A1, 2, V1, W2, плюс A2, 1, V2, W1, плюс A2, 2, V2, W2, де відповідно вектор V має координати V1, V2, і вектор W має координати W1, W2. Квадратичне відображення, яке відповідає відображенню F, має вигляд такий. Q від V дорівнює A1, 1, V1 квадрат плюс A1, 2 плюс A2, 1, V1 на V2 і плюс A2, 2, V2 квадрат. Як ми бачимо, що відображення Q є в точності однорідний множин степеня 2 від змінних V1 і V2. Якщо поле К не має характеристики 2, так? А що таке це означає? Характеристикою поля К називається найменше натуральне число n, для якого сума n мультиплікативних нейтральних елементів поля дорівнює адитивному нейтральному елементу поля. Якщо такого не існує, то поле К називається поле характеристики 0. Отже, якщо поле К не має характеристики 2, і якщо F – симетричне білінійне відображення, що відповідає квадратичному відображенню Q, то F від VU – це 1 друга Q від U плюс V мінус QV і мінус QW. Іншими словами, знання лише про квадратичне відображення дозволяють ці реконструювати, тобто відновити білінійне відображення F. Так що поняття симетричне білінійне відображення і квадратичне відображення насправді є лише двома способами погляду на одну ту ж саму річ. Вигляд квадратичного відображення в прикладі 1.14.3 та інші подібні йому приклади мотивують визначити те, які поняття є іншою альтернативною термінологією для квадратичних відображень. Означення. Де дичною формою над полем К називається однорідний многочлен над полем К степеня D з відповідною кількістю змінних. Лінійна або квадратична форма – це де дична форма, де D дорівнює одиниці або двом відповідно. Наприклад, вираз 2x плюс 3y є лінійною формою стосовно змінних x та y, а вираз x квадрат плюс 5y квадрат мінус 2z квадрат плюс 3xy плюс yz є квадратичною формою стосовно змінних x, y, z. Ми також зауважимо, що цю квадратичну форму можна переписати симетричними перехресними членами у вигляді x квадрат плюс 5y квадрат плюс 2x квадрат плюс 3 другий х, y плюс 3 другий y, x плюс 1 друга y, z плюс 1 друга z, y. Звідси випливає, що цій формі можна поставити відповідні симетричну матрицю. Ось є по діагоналі 1, 5, мінус 2, так? 3 других симетрично, так? 1 друга, так? І відповідно, там, де x, z, нулі.
Більш загально, якщо поле К не має характеристики 2, то такими полями є, наприклад, R або C, то ми можемо зробити перехресні члени симетричними стрілками, показаними у прикладі вище. З цього випливає, що в цьому випадку кожна квадратична форма з N змінних є просто виразом вигляду. Сума І від одиниці НН, сума Й від одиниці НН, А Й, Х, І, Х, Й, де симетрична матриця, елементами якої є А і Й, так? Це означає, що кожна квадратична форма визначає єдине квадратичне відображення Ку з векторного простору В в поле К цього векторного простору, так? І вона визначена, зрозуміло, цим вище описаним способом. Вибираємо порядкове, давайте ми описуємо, як це ми робимо. Вибираємо впорядкований базис B, елементами якого є вектори V1, V2 і так далі, Vn, векторну просторі Vn. Нехай вектор V є елементом векторного простору V, і припустимо, що V можна записати як суму І від одиниці n векторів ВІ, тобто що В дорівнює сума І від одиниці n ХІ на вектор І, тобто розписати через базу. Тоді ми маємо, що Q від В дорівнює X, вектор X помножити на вектор А на вектор транспонований до X дорівнює сума І від одиниці n, сума Й від одиниці n, А Й, X, І, Х, Й, де вектор X має координати X1, X2 і так далі, Xn. У цьому випадку також матриця, яка відповідає білінійному відображенню, це просто матриця А. Звичайно, щоб усе мало сенс, ми розглядаємо X і T як значення, а не як змінні. Але ми можемо бачити, що з теоретичної точки зору немає різниці між теорією квадратичних форм і квадратичними відображеннями. Це пояснює, чому в літературі термін квадратичне відображення та квадратична форма часто використовуються як взаємозамінники. Зокрема, використовуються однакові терміни, такі як виражений, невиражений, додатньо визначений або дискримінант для обидвох. Іноді також можна зустріти термін білінійна форма, яка використовується замість терміну білінійне відображення. Зауважимо, що довільна квадратична форма може бути досить складною. Ключовим для її розуміння є той факт, що завжди можна вибрати базис векторного простору, щоб стосовно цього базису квадратична форма мала хорошу просту структуру. Розглянемо наступну теорему, яка має назву теорема про зведення до діагонального вигляду, теорема 1.14.15. Нехай Q квадратична форма визначена на векторному простору Rn. Тоді існує ортонормований базис в просторі Rn, стосовно якого квадратична форма Q має вигляд. Q від x1, x2 і так далі, xn дорівнює лямбда 1, x1 плюс і так далі, плюс лямбда s, xn до квадрату, так мінус лямбда s, мінус 1, x, s плюс 1 до квадрату, мінус лямбда s плюс t на x, s плюс t до квадрату, де всі лямбда і ті є додатні. Різниця S мінус T називається сигнатурою квадратичної форми або пов'язаною з нею симетричного білінійного відображення. Давайте спробуємо довести теорему 1.14.15. Твердження теореми є безпосереднім наслідком теореми 1.13.13. Цілі числа S і T, а отже і сигнатура, не залежить від базису. А звідси випливає, що вони є інваріантами квадратичної форми. Якщо не наполягати на ортонормованому базисі для діагоналізації квадратичної форми, то існує слабша версія теореми 1.14.15. Це є цікаво, оскільки існує простіший алгоритм пошуку діагоналізуючого базису для квадратичної форми. Його матрична форма викладена в теоремі 1.14.16. Теорема. Дійсно симетрична NN матриця рангу А, та значить матриця А рангу К, подібна єдиній діагональній матриці, перший S діагональних елементів якої дорівнює плюс одиниці, наступні R мінус S діагональних елементів дорівнює мінус одиниці, а всі інші дорівнюють нулю. Доведення. Наведемо схему доведення цієї теореми. Припустимо, що А не є нульовою матрицею, інакше доводити нічого. Крок 1. Побудуємо подібну матрицю А1 до матриці А, яка має ненульовий діагональний елемент. Якщо матриця А має ненульовий діагональний елемент, то нехай А1 дорівнює А.
Якщо всі діагональні елементи А матриці А дорівнюють нулю, то зафіксуємо довільний ненульовий елемент А і Й матриці А. Нехай Е елементарна матриця Е і Й від 1, так, яка має одиниці на діагоналі. І одиниця 1 на І йотому місці та нулі в всіх інших місцях. Нехай А1 це є Е на А на Е транспоноване. Матриця А1 отримується з матриці А шляхом додавання йотого рядка матриці А до її ітого рядка. З подальшим додаванням йотого стовпця результату до ітого стовпця. Неважко побачити, що ітий діагональний елемент матриці А ітий дорівнює 2А і йот, а отже є не нульовий. Крок другий. Побудуємо подібну матрицю А2 до матриці А1, яка має ненульовий елемент А1,1. Нехай F дорівнює F і J, елементарна матриця, яка визначена так. F від ST дорівнює одиниці, якщо S дорівнює T, S не дорівнює одиниці або S не дорівнює I. Дорівнює одиниці, якщо S дорівнює T, T дорівнює I. Дорівнює одиниці, якщо S дорівнює I, T дорівнює одиниці. І дорівнює нулю у всіх інших випадках. Тоді матриця А2, яка є добутком F на А1 на F транспонований, це є матриця, отримана з матриці А1 шляхом перестановки першого та ітого діагонального елемента. Крок третій. Побудуємо подібну матрицю А3, подібну до матриці А2, який єдиним ненульовим елементом у першому рядку або у першому стовпці є А1,1. Крок 3 виконується з допомогою елементарних матриць, як і в випадку кроку 1, послідовно додаючи кратні першого рядка до всіх інших рядків від 2 до n і однакові кратні першого стовпця до інших стовпців. Після кроку 3 матриця А3 матиме вигляд. А ось такий А1, 1, 0, 0, і тут матриця Б, так, де Б симетрична n на мінус 1 на n мінус 1 матриця. Повторивши кроки 1, 3 на матриці Б і так далі, ми покажемо, що матриця А подібна до діагональної матриці з першими R діагональними ненульовими елементами. Змінюючи діагональні елементи, як на кроці 2, якщо це необхідно, ми можемо припустити, що всі додатні елементи стоять на перших місцях. Це доводить, що матриця А подібна діагональній матриці. Тобто Ж, яка є діагональна матриця, на перших С стоять дешки, деїті, так, додатні, на С плюс перші до Р стоять дешки, деїті, від'ємні, так, а далі всі нулі. Відповідно, ми вважаємо, що деїти є додатні. Якщо H – це діагональна матриця, одиниця на корінь з D1 і так далі, одиниця на корінь з D, то там всі інші нулі, так? То матриця H помножити на G на H транспоноване має саме шукану форму. Це завершує наше доведення. Однією приємною властивістю доведення теореми 1.14.16 є її конструктивність. Приклад. Давайте ми покажемо, як це робиться, наприклад. Доведіть, що матриця ось така, матриця, елементом якої є 1, 0, 0, 0, 5, мінус 1, 2, 0, мінус 1, 2, 0, подібна діагональній матриці з елементами плюс-мінус 1 і 0 на діагоналі. Розв'язок. Ми виконуємо кроки, які викладені в доведенні теореми 1, 14, 16. Якщо елементарні матриці E, F і G визначені так, ось E, F і G, то ми маємо, що А1 це є Ж, Ф, Н, А, Е транспоноване, Ф транспоноване Ж, і отримуємо ось таку діагональну матрицю. Нарешті визначимо елементарну діагональну матрицю Г таким чином. Г це є 1, 0, 0, 0, 1 на 2, 0, 0, 0, корінь з одної другої. І зауважимо, що А2 це є гаш на А1, на гаш транспонований, вона має вигляд 1, 0, 0, 0, мінус 1, 0, 0, 0, мінус 1. Отже, якщо М дорівнює гаш Ж, Ф, Е, так, то М на А на М транспоноване дорівнює нашій матриці А і шуканої матриці. Отже, ми і завершили те, що треба було зробити. Варто вказати на один такий наслідок теореми 1.14.15, наслідок 1.14.18. Додатно визначена квадратична форма є невираженою, і всі її дискримінанти є додатними. Доведення.
Можна припустити, що векторний простір збігається з евклідовим простором РН, і тоді в теоремі 1.14.15 виконується рівність S дорівнює N. Дискримінант безумовно додатній стосовно ортонормованого базису гарантованого теоремою. Причиною того, що детермінант завжди є додатній, є те, що детермінанти подібних матриць відрізняються на множник, який є квадратом дійсного числа. І завершує наш наслідок. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Не забувайте мені повідомляти, що ви прослухали цю лекцію на мою електронну пошту. Я вам бажаю успішного навчання, успішного закінчення курсу і успішної здачі іспитів, причому і по моєму предмету, ну і закінчення цієї війни, нашої перемоги над Кацапами. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.